Доброго дня, 17 година. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці 5 квітня. В студії ведуча Світлана Поробок. З 8 квітня у Хмельницькому завершується опалювальний сезон. Відповідне рішення підписав міський голова Олександр Симчишин. Про це розповіла начальник управління організаційної інформаційної роботи та контролю Ірина Бачинська. За її словами, опалення відключать у помешканнях хмельничан, у медичних закладах, дитячих садочках та школах. Теплопостачання завершується на підставі звернення керівників установ. Ще троє дітей з діагнозом ротовірусна інфекція, пов'язана із вживанням продукції молочної кухні, поступили до Хмельницької міської інфекційної лікарні. Про це розповіла головний лікар закладу Оксана Піддубна. За її словами, серед них 8-місячна дитина у важкому стані, вона перебуває в реанімації. Там у важкому стані перебуває ще двоє дітей, а двох перевели у дитяче відділення кишкових інфекцій. Всього з діагнозом кишкова інфекція на лікуванні в відділенні перебуває 44 хворих. З них з підтвердженим діагнозом ротавірусна інфекція – 24 дитини, 18 з яких захворіли через вживання продукції молочної кухні, каже Оксана Піддубна. Працівники обласної Держпродспоживслужби проводять аналіз зразків продукції молочної кухні, який триватиме кілька днів. Персонал молочної кухні обстежує лабораторний центр МОЗ України. Співробітники Служби безпеки України виклали на отримання неправомірної вигоди начальника одного із відділів Державної екологічної інспекції Хмельницької області. Про це повідомляє прес-секретар обласного управління СБУ Людмила Рябчук. За її словами, правоохоронці встановили, чиновник вимагав від приватного підприємця 15 тисяч гривень, натомість мав посприяти уникнути комерсанту відповідальності за порушення вимог природоохоронного законодавства. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України – вимагання неправомірної вигоди. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від 8 до 12 років з конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років. Наразі тривають слідчі дії. 40 рятувальників 2 години гасили пожежу на Хмельницькому полігоні твердих побутових відходів. Про це розповів начальник оперативно-координаційного центру Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Вадим Петришин. За його словами, гасіння пожежі ускладнювали вітер та нашарування сміття. Близько півночі виникла пожежа на полігоні твердих відходів. Площа пожежі 480 метрів квадратних. На ліквідацію залучалось 7 одиниць основної та спеціальної пожежної техніки та 40 чоловік лічного составу. Не допущено розповсюдження пожежі на більшу територію. Пожежа ліквідована. За словами Вадима Петришина, загиблих та травмованих на пожежі не було. Причини загоряння наразі встановлюють. Інтермодальний хаб може з'явитися в Хмельницькому. Про це розповідає радник голови з розвитку економіки Хмельницької облдержадміністрації Василь Міракін. Каже, цей логістичний вузол буде об'єднувати залізничне, автомобільне та авіасполучення. Якщо сказати коротко, що саме слово означає інтермодальний хаб, це є фактично система об'єднання різних систем логістики. Це є комбінація логістики, ну, тобто транспорту, залізниці, там, авіасполучень, значить, і збір товарів від різних підприємців. І надання послуги цих товарів доставляти від дверей підприємця до дверей фактично споживача цього товару. Це проект, де має бути в сукупності фінансування і з точки зору влади, і з точки зору бізнесу, і з точки зору міжнародних іноземних компаній. За словами Василя Міракіна, цей напрямок входить у стратегію розвитку Хмельницької області. То це проект не короткий, тобто це проект, який буде реалізовуватися наступних 5 років. Але вже крок за кроком робиться для реалізації цього проекту. Тобто виділяються якісь кошти для відновлення аеропорта, виділяються кошти автодором для відновлення дороги і, повторюю, що є кошти для того, щоб запрацював індустріальний парк. Ми стаємо тоді площадкою цікавою, куди має прийти такі величезні компанії, як сьогодні, наприклад, там в Америці працюють, як Amazon чи інші компанії, які хочуть розміщати свої товари і реалізовувати їх не тільки в рамках країни, а назовні країни. Slow Art Day або День неквапного мистецтва – всесвітня акція з такою назвою вперше відбудеться у Хмельницькому обласному художньому музеї, розповідає завідувачка науково-експозиційного відділу Марія Фролова. Каже, відвідувачі будуть неквапливо переглядати музейні твори або читатимуть літературу про художників, що представлені у 5 музейних залах. Даний захід ініційовано ще у 2008 році у США,
І акція виникла, власне, для того, аби привернути увагу взагалі усіх поціновувачів мистецтва і до експонатів музейних. Цікаве дослідження, до речі, провів нью-йоркський метрополітен, який встановив, що загально відвідувач, прийшовши до музею, витрачає від 7 до 18 десь секунд, це так приблизно, для перегляду певного твору мистецтва. А всі завжди поспішають, у нікого немає часу затриматися. І, власне, ця акція дає можливість кожному зануритись у мистецтво і максимально себе комфортно відчути у музеї, нікуди не поспішаючи, доторкнутися до світу мистецтва. День непоспішного мистецтва у Хмельницькому обласному художньому музеї відбудеться завтра, 6 квітня. Акція триватиме з 15 до 16 години. 60 учасників з 10 регіонів України розпочали у Хмельницькому Кубок України з практичної стрільби в розділі «Карабін». Сьогодні відбувається перематч. Змагаються 12 суддів, які впродовж вихідних оцінюватимуть влучність та швидкість спортсменів. Як стріляють судді, бачили й ми. Першого дня в триденному Кубку України із карабінів стріляють судді. В нашому спорті використовується найпопулярніша зброя – це калібру 7,62 на 39 і 5,56 або 223 Ремінгтон. Це калібр ефективний в залежності від ствола, приблизно до 400 метрів. Учасники змагаються в двох класах – вправи ядальні, середні і ближні. Всі 12 вправ виконують на час. Я особисто використовую магазини тридцятки. В ідеалі для спорту треба було мати хоча б 40, тому що є довгі вправи, на яких треба зробити 38 пострілів, і можна зекономити таким чином одне перезаряджання. Суддя з Хмельницького Дмитро Мадяков виконує вправу 2. Це стрільба з карабіну, 8 картонних мішеней та 4 металічних з різної відстані та з переміщенням стрільця. В паперові мішені можна стріляти двічі, в металічні – один раз. Там є три мішені. Там є три паперові мішені, які наклеєні практично одна на одну. Влучити важкувато. І є чотири металічні мішені, на них по одному пострілу. Мінімально учасник робить 20 пострілів, максимально необмежену кількість до попадання. Просто треба вважати, що кожен постріл – це час, а ми, зрештою, займаємось не високоточною стрільбою, а швидкісною і точною. Найдальша відстань до мішені в цій вправі 250 метрів, та враховуючи ручкий вітер, влучно стріляти складно. Якщо люди виступають в відкритому класі, це оптичне обладнання гарне, то ніякої складності нема. Тут всього 240 метрів. Найвлучніший стрілець суддівських змагань – одесит Андрій Афанасьєв. Його карабін оснащений високоточним оптичним прицілом, бо сьогоднішній суддя – майстер спорту зі стрільби. Свою вправу він виконав з найвищими оцінками. Дуже добре. Дуже добре, похвалюся я. Прийшов з високоточної стрільби в практичну. Ідальні мішені – це мої мішені. Мені подобаються довгі дистанції, бо в мене тут є переваги. А там, де бігати треба швидко, за молоддю не встигнеш. Дує поправка, не дує, стріляєш. За правилами змагань стріляти сьогодні мають всі судді, як і президент федерації. Судді не краще стріляють, чим наші стрільці, які є такі продвинуті і такі майстри спорту, члени збірної команди. У складі команди спортсменів Хмельницької області також є майстри спорту. Пройшло трошки більше року, як ми відкрили в нашій області Хмельницькій цей вид спорту, практичну стрільбу. І от уже зустрічаємо другі всеукраїнські змагання. По ітогах 2018 року наші спортсмени виконали, 5 наших спортсменів виконали норматив майстра спорту. Керівник Хмельницького осередку Федерації практичної стрільби Олександр Воробйов каже, щоб приймати національні змагання, треба мати своїх суддів. Тепер їх є 6. А ще в команді з 10 спортсменів 5 майстрів спорту, 2 кандидати в майстри і 2 першорозрядники. Якщо будуть тренуватися, як і до цього, мрія про вище спортивне звання здійсниться. Головне, що ми влилися в давно сформовану спільноту, в яку прийшли 2 роки тому. На провідні місця в Україні ми поки не претендуємо, але за призами боремось. Змагання, нагадаю, триватимуть 3 дні. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини «Поділяцентр». Більше новин дивіться в наших сьогоднішніх випусках о 19:00 та о 20:30. До побачення.